У Клері важка форма діабету, через що вона не може спати. Жінка змушена перевіряти рівень цукру у крові щогодини, і вдень, і вночі. Тепер вона під надійною охороною. Лабрадор щодня рятує життя своїй хазяйці. Меджик стежить за рівнем цукру в її крові. Коли він знижується, пес про це повідомляє. І навіть будить її серед ночі, коли відчуває, що його підопічній треба зробити ін'єкцію. У собак є те, що ми називаємо душею.